Вітаю всіх! Сьогодні ми пограємо в гру «Впіймай перший звук». Правила гри такі. На екрані будуть з'являтися зображення. Вам треба зрозуміти, який перший звук у цьому слові, та обрати цей звук із трьох звуків, які будуть вам запропоновані. Наприклад, якщо на екрані з'явилася пальма, то вам необхідно було б обрати звук «п». Ну що ж, розпочнімо. Будьте уважними та впевненими у своїх досягненнях. Бажаю всім успіхів!